Доброго дня, це Тнео ТВ і рубрика «Відверто». І сьогодні у нас новий гість. Представтесь, будь ласка. Кондратська Лілія Петрівна, кандидат економічних наук, доцент кафедри міжнародного бізнесу і туризму. Дуже приємно, що ви сьогодні в нас тут. Ось сьогодні п'ятниця, взагалі розкажіть, як почалась ваша п'ятниця і як настрій? Настрій позитивний. Позитивний настрій, ну це чудово. Мабуть, він викликаний тим, що зараз у нас в університеті проходить студентська ліра. Ось це насправді маса позитивних емоцій та задоволення, правда ж? Звичайно, що так. Я вчора була присутня на студентській лірі, багато побачила велику і плідну роботу наших студентів. Задоволена, що вони приймають участь в таких заходах. І надіюсь на перемогу нашого факультету. Це чудово, насправді дуже чудово, коли і багато студентів приходить підтримати, і викладачі, адже ну це все ж таки першачки, ну і якби їм трошки ще важко ось. Звичайно. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали професію викладача-науковця? Одразу професію викладача-науковця неможливо обрати. До цього повинен пройти певний період часу і певний шлях пройти. Якщо почати з самого початку, як це все відбувалося, ще з таких ранніх літ, я завжди хотіла бути вчителем, педагогом. І шлях мій почався з того, що після закінчення школи я поступила у Тернопільський педагогічний інститут, на той час це ще було, там пройшовши такі курси, як методика викладання, методика навчання. У нас було багато таких різних практик, але я закінчила факультет початкові класи з психологією. І коли ми почали вивчати такі теми, як особистості, як навчити правильно особистість реалізувати себе в житті, я зрозуміла, що я хотіла би чогось більшого. І після закінчення інституту я вирішила продовжити свою таку наукову діяльність і продовжила навчання у Тернопільському інституті народного господарства. Навчавшись у... Як взагалі проходили роки навчання? Ну, тепер цікаво. Цікаво, звичайно, цікаво. Будь-які студентські роки – це цікаво. Вони не забуваються, вони є незабутні. І в той час, вже коли навчавшись у Інституті народного господарства, я відвідувала заняття провідних спеціалістів, провідних професорів. І це ще більший був стимул до моєї наукової роботи. Вже на той час я працювала тут і ходила на навчання. Надалі я поступила в аспірантуру, успішно завершила її, захистила кандидатську дисертацію і вже зуміла оцій свій такий великий багаж знань реалізувати в дії і почала займатися науковою діяльністю, це викладанням. Так я і стала викладачем, науковцем. Цікаво. Видно, що ви пов'язали так своє життя з нашим рідним університетом. Так. Це чудово. Ну, насправді, робота викладача, вона є... Ну, типу, вона є і класною, і веселою, бо це зустріч з молоддю, це зустріч з активом таким студентським ось. Але це і не так і вже просто ось, тому що вона повинна бути наділена певними такими рисами, щоб працювати з молоддю. Якими рисами, ви вважаєте, повинен бути наділений викладач? Перша риса – це довіра. Якщо є довіра між студентом і викладачем, це дуже добре. Якщо тебе сприймає аудиторія, це ще краще. І, звичайно, комунікабельність. Люблю студентів, люблю з ними працювати, люблю відверті розмови, люблю, коли студенти надихають мене новими ідеями. А давайте зробимо так, а давайте попробуємо працювати так. І, знаєте, дуже часто використовую в своїй практиці таку рису, яку пропоную студентам відчути себе в ролі викладача. Я даю їм завдання, ми разом опрацьовуємо цей матеріал, і з радістю вони сприймають, наскільки це нелегка професія викладача. Вона одночасно залежить не тільки від твоїх творчих можливостей, твоєї творчої майстерності. Ця професія ще і залежна від певних вказівок, від певних рекомендацій, які ми отримуємо
з різних вищих інстанцій, тому коли студент, відчувши себе в ролі викладача, він розуміє, що це є складна професія, це є плідна професія, і вони з радістю допомагають мені в тому, відчувши себе в цій ролі. Ось така цікава дуже тактика, ось насправді. Ось, а як ви взагалі вважаєте, чи люблять вас студенти? Це дуже цікаве запитання. Любити, взагалі, слово «любов» – це воно таке дуже-дуже об'ємне. Я би швидше сказала, чи отримую повагу я від студентів. Це було б цікавіше. Так, я вважаю, що поважають студенти. Поважають ті студенти, які хочуть працювати. А ті студенти, які шукають легкого шляху, їм завжди щось не так. Тому я не можу за всіх студентів давати таку відповідь. Але я не можу бути для всіх хороша. А от чи любите ви їх? Ну, ви казали, що любов – це широке слово. Ви говорили вже про повагу. Тоді чи поважаєте ви студентів? Звичайно, що так. Це наше майбутнє. Без них ми не зможемо нічого. Я дуже отримую таку велику радість, коли студенти, які, особливо я, з якими працювала я, досягають певних злетів. Це дуже приємно. Це відчуття неможливо передати. У нас є такі студенти, які закінчили нашу випускову кафедру, на якій я працюю, які приходять, які з вдячністю приходять, які приїжджають, розказують. А ще цікавіше, коли вони приїздять, а можливо, якщо немає змоги, це телефонують, є в нас зустрічі з випускниками, коли вони просять і кажуть: «Лілі Петрівна, у вас там така була книжечка, пригадуєте ви нам те і те розказували?» І ти отримуєш масу задоволення, що не просто так пройшли ці роки, не просто так ти когось чогось навчав. Розуміло, дивіться. Соцмережі – це сьогодні майданчик для спілкування молодих людей. Як ви ставитесь до того, що вони обговорюють у соцмережах методи викладання, поведінку викладачів та їхню фаховість? Це право кожного. Ми не вправі забороняти нікому, адже на сьогоднішній день це є свобода слова. Взагалі, час, в який ми зараз живемо, це час великих змін. Ми намагаємося змінити все. Одразу ми цього зробити не можемо. Соціальна мережа – це є та ділянка, де люди можуть висловити свою думку. Але я рахую, висловлюють свою думку ті, буде правильно, що висловлюють свою думку люди ті, які мають на це певні підстави. Безпідставно висловлювати – це неетично, це означає неповага до себе. А ще знаєте ви, що про вас також пишуть? Так, звичайно. І що ви про це думаєте? Це мені дає поштовх до того, що я повинна ще більше розвиватися. Це означає, що я їм цікава, як викладач, і надіюсь на подальшу співпрацю з студентами, і буду ще більше цікавих матеріалів шукати для того, щоб я могла спілкуватися з студентами, могла надавати їм цей матеріал, і з радістю буду знову чекати від них. А чи знаєте, що саме про вас пишуть? Так, звичайно. Там такі були ось коментарі, що ви ось неправильно оцінюєте студентів, знання студентів. Розкажіть, будь ласка, за якими критеріями ви це робите? За якими критеріями ви оцінюєте знання студентів? Ми на початку нашої розмови говорили, що є певна методика викладання, особливо у вищій школі. З дорослими людьми не так легко працювати. Це є люди, які вже не школярі і які вже одним кроком у доросле життя. Я використовую одну із таких методик, коли, зустрівшись з студентами на занятті, ми намагаємося поділитися на такі певні підгрупки, для того, щоб студент навчився працювати в колективі, щоб не було лідерів, щоб не було тих, які не можуть, тому що це є різні студенти бувають. Є студент, який, направду, не може працювати в колективі, не може працювати в аудиторії. Ми повинні якось його задіяти, він повинен переламати оцей такий бар'єр. В зв'язку з тим, наші студенти, з якими я особисто працюю, вони поділяються на такі певні підгрупки. Кожен має своє завдання для проекту, і вони готують цей проект. Далі у нас йде така домовленість, що після закінчення курсу ви обираєте самі найкращий проект. І найкращий проект отримує перемогу
перемога – це є оцінка, зарахування іспиту. Тоді всі студенти працюють, вони оцінюють себе самі. Я тільки можу управляти цим процесом як викладач, який повинен навчити, як це правильно зробити. А оцінюють себе самі студенти. Тому я рахую, що це досить така хороша методика. І ця методика зможе їх навчити не дурити самих себе. Вони просто бачать, як це відбувається. І, мабуть, тоді ні в кого студентів не знайдеться от тієї такої родзиночки, яка зможе сказати, вона неправильно оцінила, вона занизила мені оцінку, або інші деталі. Бо завжди буде прав той, хто говорить. І ми ніколи не знайдемо істини. Дивіться, у нас в університеті діє проект «Відкрита лекція». На яку відкриту лекцію ви б запросили студентів і коли? Якщо відверто, я до своїх занять завжди готуюсь як до відкритих занять. Тому що ти не знаєш, як завтра себе, яке завтра студент тобі задасть запитання на лекції. Тому на кожне заняття готуюся, використовую інтерактивні засоби. З радістю чекаю, будь ласка, приходьте. На сьогоднішній день готую із студентами своїми новий проект, міжнародний проект. І маємо надію, що у нас залишились просто невеличкі такі організаційні дрібнички закінчити, і я надіюся, що Тернопільський національний економічний університет це побачить, і не тільки вони це побачать, це розроблено студентами такий проект, як віртуальні подорожі Тернопіллям, і наперед завдячую студентам, що вони таку активну участь прийняли, і чекаємо вас, коли ми будемо презентувати оце заняття і цю свою розробку. Ще один проєкт, який діє в Тернопільському національному економічному університеті, є проєкт академічної доброчесності. Ви підтримуєте цей проєкт? Чи чули ви про нього взагалі? Я чула про нього. Я чула про нього від студента, який зараз навчається, в якого я зараз читаю заняття. Але коли відбулася перша стартова сходинка цього проєкту, на жаль, я не знала. Я буду дуже вдячна, якщо мені нададуть таку можливість приймати там участь. Це чудово. Це насамперед, якщо цей проєкт набуде подальшої реалізації, я би дуже хотіла, щоб свідомість і підсвідомість студентства зрозуміла, що ніхто не зможе їх навчити так, як навчають вони себе самі. Адже студент – це є людина, яка сама повинна навчатися. Ми даємо тільки поштовх до навчання. Чи знаєте, що є метою цього проєкту? Якби я не була учасником засідань на цьому проєкті, але я людина, яка йде в ногу з новими рішеннями, з нововведеннями. Звичайно, це ми повинні добитись того, щоб не було, щоб ми не змушували студента, подайте свою роботу на плагіат, щоб ми не змушували свого студента. Ви повинні правильно писати, щоб ніхто не продавав оцих курсових, дипломних і так далі. Щоб в студента була закладка, я це зможу, я зможу зробити це сам, і я довіряю самому собі. Адже ми, коли в будь-яку структуру приходимо, ми хочемо від людини віддачі позитивної. А якщо ми будемо випускати студента з цього вузу, і вони не будуть мати певних знань, власне, справжніх знань, до кого ж ми потім надалі будемо звертатися, як ми побудуємо нашу державу? А чи були у вас такі ситуації, що ваші студенти приходили з купленими квізами чи там магістерськими? І як ви на це реагували? Звичайно. Адже в нас є багато структур, які збивають дітей з пантелику і пояснюють, для чого сидіти, писати, якщо це можна
придбати і принести і віддати? Звичайно, що так. Я маю таку практику, я трішки в іншому часі виросла. І завжди розказую своїм студентам, що давайте навчимося робити правильно. Неправильно ви вже будете робити потім, коли складеться така ситуація. Моє завдання – вас навчити. Навчити, як це робити. І тому, коли інколи бувають такі, звичайно, ситуації, коли приходять студенти і дають тобі план на перевірку, я маю дуже багато курсових робіт, і ти починаєш з ним працювати, ти починаєш розказувати, як це робити, як шукати матеріал, як це згрупувати, і ви не повірите, коли подивишся після розмови на студента, його очі вражають. Це зовсім інший студент від тебе виходить. Він виходить з посмішкою, він переконаний в тому, що це все була неправда. Що коли ти прийдеш і показуєш, я хочу, допоможіть, підкажіть, з радістю ми це все зробимо. Але ж спочатку в нас працюють такі течії, все погане треба розказати. А потім вже студент сам приймає рішення, як йому краще це робити. В одній із соціальних мереж також було написано, що ви некоректно ставитесь до студентів. Як ви можете це прокоментувати? Мені важко прокоментувати таку річ некоректно, залежно в чому. Ні, це також людина. І я маю таку фразу по житті: завжди стався до людей так, як ти хочеш, щоб до тебе відносилися. Тому це чужі діти, я не можу цього робити. Їх батьки прислали сюди навчатися. Тобто ви вірите в ефект бумеранга, так? Звичайно, що так. Насправді, нам було дуже-дуже приємно з вами спілкуватися. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. І на кінець, що б ви могли побажати нашим телеглядачам? Залишайтеся завжди людьми в цьому житті. І це перше. Наступне. Та школа, яка була до вас, нехай залишається вам школою по житті. Здобувайте свою стежинку, повертайтеся до викладачів, розказуйте про свої досягнення, спробуйте досягти тих злетів, яких не досягли викладачі. І ми з радістю будемо це сприймати як належне, адже ми виховуємо вас в такому дусі, ми намагаємося вам допомогти. Запрошую всіх на свої заняття. Дякую вам. Це було Тео Тіві. Па-па.